Привіт усім нашим маленьким і не дуже ТВ-глядачам. Сьогодні будемо продовжувати з вами спілкуватися на різні цікаві теми, дізнаватися багато різних цікавих фактів просто про все на світі. Привіт. Добрий день. І от, знаєш, я одразу хотів би тебе запитати про те, чи знаєш ти, що таке мильні бульбашки, отак вони називаються. Я вже навіть забув від своєї старості, насправді, що воно таке, як воно виглядає. Я думаю, ти про них знаєш набагато більше. Чи знаєш ти, що це таке мильні бульбашки? Звичайно, я знаю, що це таке. І полюбляєш їх запускати? Чесно кажучи, я це вже давно не робила. Так само давно не робила, як і я. І виявляється, ми вже трохи переросли ту стадію. Насправді, вже можемо вам навіть розповісти, що такі мильні бульбашки можна не лише купувати, як би то не було дивно, а насправді можна навіть і мильні бульбашки робити самостійно. І от, наприклад, такий навіть є невеличкий рецепт мильних бульбашок, який називають чомусь класичний, тобто самий звичайний. Для його виготовлення потрібно настругати господарського мила та розчинити його у кип'яченій воді. І начебто, після того, як ото є формочка, певна, таке, ну, кільце невеличке, ти починаєш ото вмикати, його дути, і потім, виявляється, можна таким навіть простим способом робити оці кульки такі мильні. Уяви собі. І більше того, рецепт мильних бульбашок ще є навіть простий. Для його виготовлення потрібно змішати 100 мл води, 100 мл рідини для миття посуду, 1 чайну ложку цукру та 2 чайні ложки гліцерину. Продається майже у кожній аптеці і коштує там не дуже багато. І насправді можна спробувати і повинен вийти такий же результат, як і ті самі бульбашки, які ви покупаєте вже запаковані, тобто фірмові, начебто так само конструкція. Заливаєш оце все, що ти намішаєш самостійно, потім починаєш оце мочити, потім дуєш і від того відбуваються такі самі мильні бульбашки. Хотів спробувати саме не от просто надути мильну бульбашку, а самостійно приготувати оцей настій, який допоможе потім дути їх. Звичайно, це було б дуже цікаво. Ну, от тим паче, тепер ти знаєш як мінімум 2 рецепти, як можна зробити ці мильні бульбашки. А поки що пропонуємо вам переглянути наш відеосюжет та дізнатися цікаві факти про мильні бульбашки. Привіт, малята! Певно, кожен з вас полюбляє мильні бульбашки. Тому сьогодні хочу розповісти секрети цих яскравих кульок. Як ви гадаєте, чому бульбашки піднімаються догори? А все через те, що ви надуваєте їх теплим повітрям із легенів, а воно легше за повітря навколо. Як і повітряна куля, булька злітає догори. Коли ж повітря всередині бульбашки охолоне, вона почне спускатися додолу. Також ви, мабуть, помічали, наскільки гарно майорять ці кульки різними кольорами. Пояснення цьому просте. Стінка мильної кульки складається з 2 тонесеньких шарів мила й води між ними. Сонячний промінь, що пронизує мильну плівку, розкладається на 7 кольорів веселки – від червоного до фіолетового. Так на бульбашці і з'являється маленька веселка. Отак от виявляється, все має фізичне пояснення, і начебто та магія, яка от відбувається за допомогою мила і води, просто-напросто пояснюється фізикою та законами фізики. Ну, будемо потихесеньку відходити від теми мильних бульбашок і переходити до не менш цікавої теми собачок. Сьогодні, до речі, у нас угорський кувас або просто кувас, як його ще називають. Що ти про нього знаєш? Угорські куваси – це собаки родом з Угорщини. Угу. Як їх назва каже. А вони були виведені для того, щоб тримати у порядку... Ну, контролювати взагалом, так? Вони ще виконували, мабуть, місію пастухів, насправді. Так. Була така функція ще. А знаєш ще щось про цього песика? Вони дуже вірні. Угу. Та, звичайно, вони дуже полюбляють гратися. І вони дуже веселі. Да, і більше того, якщо казати трохи от глибше, дивитися оцю тему, насправді статус куваса при середньовічних дворах, ще давним-давно коли було, був такий високий, а роль цього потужного захисника знатних осіб така велика, що лише персонам королівської крові і особам, що користувалися їх особливим розташуванням, дозволялося мати цю собаку. Щоб могли ви собі таке уявити, да, насправді, що якщо ти була там, я не знаю, королевою, тільки тоді тобі можна було гуляти з цією собакою.
От бувала така навіть історія. Вважають так само, що кувас міг потрапити на територію Карпатського басейну за часів великого переселення народів, тобто давним-давно. Проте останнім часом з'явилося багато теорій та заяв, починаючи з тверджень про тибетське походження породи і закінчуючи родинними зв'язками з турецьким Акбашем. Насправді історія дуже складна, тому що історій дуже багато, історії походження не менше, але ми знаємо точно, що собака цінує себе і цінує свої властивості, тому що вона розуміє, що вона гарний захисник і буде захищати вас, ну, головне від когось захищати її. Тобто будеш ти гуляти, вона буде тебе захищати. Побачить кішку, я думаю, що буде за нею бігти, тому що вона буде думати, що кішка буде на тебе нападати і буде від того тебе захищати. Хотіла б мати такого песика? Звичайно, вони такі великі, такі біленькі, кудлаті. Ну от дійсно, песик знатних кровей, якщо можна так сказати, тому просто зараз пропонуємо вам не послухати нас більше, а просто переглянути, як виглядає цей цуцик. Пси породи кувас – це хоробрі тварини, що не знають страху і готові стати на захист свого господаря ціною власного життя. На любов і турботу відповідають вдячністю. У відповідь на погане ставлення стають різкими і грубими. Ці собаки горді і не зносять образ. До сторонніх людей ніколи не буде виявляти своє ворожнече без причини. Кувас – гордий пес, тому йому не подобається тримання на повідку. Якщо постійно його тримати на ланцюгу, то він може засумувати і навіть захворіти. Крім того, ці чотири лапи обожнюють поспати вдень і погуляти вночі. Дійсно, тільки що подивилися відеоролики, дізналися, що собака, якщо з нею гарно поводити себе, то вона буде вам віддячувати теплом та якоюсь, знаєте, такою слухняною поведінкою. Якщо ж ви почнете цю собаку навпаки, там якось агресивно з нею звертатися, то так само очікуєте у відповідь такої ж поведінки. Як на мене, все правильно, тому що як ти до собаки ставишся, так і вона до тебе. І знаєте, сьогодні у нас для вас все. На жаль, поки що все. І ми будемо сподіватися, що ця інформація вам дуже-дуже знадобиться. Тому з вами прощаємось, але ненадовго. Хай щастить. До нових зустрічей.